На Закарпатті розробили екологічний паспорт області. Це щорічний документ, який включає основні питання та проблеми, що стосуються стану довкілля в регіоні. Так, для вирішення питання екологічно-безпечного зберігання невідомих, непридатних та заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин та їх подальшої утилізації нам потрібна допомога Міндовкілля, пише у дописі на своїй сторінці у Фейсбуці Мирослав Білецький. За його словами, для Закарпаття важливо потрапити до національного плану управління відходами, аби вивезти 225 тонн забрудненого пестицидами ґрунту із села Рокосово-Хустського району та з 8 населених пунктів Мукачівського району 41 залізобетонний контейнер, в яких зберігалися хімічні засоби захисту рослин. Водночас досі невирішеними залишаються питання, пов'язані з роботою Солотвинського солерудника та Закарпатполіметалу. Однією з найбільших проблем краю є недостатньо налагоджена система та інфраструктура збору та сортування твердих побутових відходів. Якщо її не вирішити, вона матиме у довгостроковій перспективі непередбачувані екологічні наслідки. Згідно із даними реєстру, на початку цього року на території Закарпатської області облікували 59 паспортизованих місць видалення твердих побутових відходів. Практично всі ці об'єкти функціонують без належного проєктного обґрунтування, висновків державної екологічної експертизи, не відповідають санітарним та екологічним вимогам. Більшість із них вичерпали свої потужності, заповнені на 80-85%, а термін експлуатації сміттєзвалищ міста Виноградова закінчився. Щоб максимально використати цінну сировину, робимо все для того, аби залучити інвесторів для будівництва сміттєпереробних заводів на території області, зазначає Мирослав Білецький.